Вже невдовзі члени виконкому матимуть можливість проводити засідання з планшетами у руках, в яких буде вся необхідна електронна документація. Принаймні, на це в проєкті бюджету Рівного на 2014 рік передбачено 60 тисяч гривень. Таким чином, сподіваються чиновники, це має осучаснити та спростити роботу виконкому, адже на кожне засідання для членів роздруковується чималий стос документів. Планують осучаснити міські чиновники і диспетчерську систему ліфтового господарства Рівного. На це в міській казні передбачили майже 400 тисяч гривень. По сучасній програмі перевести на експлуатацію на ці нову програму, і буде всього два диспетчерських пункти, які буде управлятися ліфти, 960 ліфтів буде управлятися з двох диспетчерських пунктів. Зроблять цьогоріч у Рівному і капітальний ремонт ще декількох дахів. На заміну покрівель виділили 8 мільйонів гривень. Щодо ремонту доріг, то на це передбачено субвенцію з державної казни у розмірі 21 мільйону гривень. Серед іншого, члени бюджетної комісії вирішили не фінансувати онлайн-трансляцію сесії Рівнеради, на що планувалося витратити 70 тисяч гривень. Натомість кошти спрямувати на встановлення пластикових вікон у міській лікарні. Загальний обсяг бюджету на 2014 рік складе 951 мільйон гривень. Дуже важкий бюджет до виконання. Я ж сказав, що незабезпечення складає майже 32 мільйони гривень. Ми надіємося, що держава нам додасть додаткову дотацію фінансової забезпеченості. З таким бюджетом у 2014 році недофінансованими будуть освіта, охорона здоров'я та фізична культура. І хоча завдяки зменшенню тарифів на енергоносії буде зекономлено 7,5 мільйонів гривень, цих коштів не вистачить, аби покрити дефіцит. На 2 гривні збільшено вартість харчування для дітей в дошкільних навчальних закладах. Ось з 14 до 16. Та економія коштів, яка по енергоносіях створилася, вона пішла теж на забезпечення загальних видатків, відповідно, по галузях соціально-культурної сфери. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».